Вітаю, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашій студії Алла Шевченко, кандидат у депутати до Івано-Франківської обласної ради від політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП», номер округу 14, місто Долина. Вітаю вас, пане Алло. Сьогодні у нас Тарас Парфан, кандидат у депутати до Івано-Франківської обласної ради від політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП» по виборчому округу номер 1. Богородчани. Вітаю, пане Тарасе. Добрий день. Дякую, що завітали до нашої студії, оскільки політичні перегони на фінішній прямій. Хотілося б, щоб ви розповіли, як проходять ваші зустрічі, тобто з ким вдається зустрічатися, які проблеми у людей і наскільки ви вже знаєте ці проблеми і готові вирішувати їх, прийшовши до обласної ради. Прошу, пані Алла. Ну, найперше, я хочу сказати, що справді вибори ці бліц-турнір і дуже коротко, дуже воно швидко, інтенсивно відбувається, багато кандидатів у всі рівні рад і якось так хаотично, люди не можуть розібратися, що до чого, як іти. Іде у нас в долині особисто, йде тільки декілька кандидатів до людей в колективи, оскільки ті чи інші з інших мотивів не йдуть, тому що або не публічні, або самі знаєте, буває. Хочу сказати, найбільше людей болить, це є соціальний рівень життя. Тобто всі розуміють, що зарплати низькі, газ, тарифи підвищили, жити важко, ліки дорогі. А чим помогти? От реально, зразу запитати, а що ви зробите? А чи ви можете це зробити? А як ви будете нам помагати? Навіть є знову таке запитання про те, що ми пройшли Майдан, а що ви нам принесли? Ну, це було тільки декілька таких закладів, коли запитували. Вже зразу жартую. Настільки привикли до гречки, подарунків, якихось подачок. Нам це зразу прикро, але потім я навчилася, є ментальність, є люди, напевно, чекають тих виборів, бо знають, що щось можна отримати. Так. Але в той же час ми відразу говоримо, що ми не обіцяємо, що завтра все зміниться. Наша команда в долині – це 90% людей, які не були, жодного разу навіть не балотувалися. Є тільки два діючі депутати районної ради, два діючі міської ради і двоє нас, я і Богдан Васильович Юрин, які були у попередній каденції депутатами міської ради. Всі інші – це є нова кров, нова сила, які мають, можливо, менше досвіду, але мають багато потенціалу, які можуть дійсно реалізувати на теренах Долинщини, зрештою Прикарпаття. Ми підтримуємо загалом всі програми, які прийняло обласний УКРОП, тобто залучення інвестицій, безпечне проживання і, звичайно, боротьба з корупцією, ті загальні 5 умов, які ми прийняли. Але для себе, як кандидата до обласної ради, я гуманітарник, і, звичайно, що я включила те, що ще можу зробити, це, наприклад, реалізувати програми грантові, залучення, щоб обласна рада стимулювала людей, особливо в школах, освітніх закладах. Вони будуть реалізовувати проекти, але їм треба хоч мінімум якийсь здати, щоб бути зовсім інший підхід. Зовсім інший підхід. А не, що взяли, поділили по всіх навчальних чи всіх бюджетних установах, не дивлячись. Є люди, які можуть соціально це правильно побудувати в суспільстві і принести дуже великий потенціал по розбудові громадянського суспільства. Тому я буду настоювати десь там про виборювання і різних радів. Наступне – це у мене особисто, з нашого міста є двоє загиблих випускників в зоні АТО. І обидва випускники школи, в якій я працюю. Тому для мене, чи буду депутатом, чи не буду, наша команда обов'язково це здійснить в межах нашого закладу Долинської спеціалізованої школи-інтернату. А все інше ми долучаємося до загальної обласної програми. Прошу, пане Тарас. Ну, щодо компанії, компанія дійсно коротка дуже, і кілька речей, які ми в цій компанії для себе отримали нову, не так нову інформацію, просто підтвердили те, що знали. В першу чергу перевірили команду. У нас команда формувалася з громадських активістів, з членів партії УКРОП, але є ключові принципи, навколо яких об'єднана команда. І доволі швидко готувалися власне, ваша команда. І ці принципи якраз це реалізація ідей Майдану. Тобто це є чиста команда, яка хтось у нас, наприклад, з 85 кандидатів в обласну раду, тільки 4 діючих депутати обласної ради. І решту всі інші роблять спробу стати депутатами. І в процесі особливо останнього місяця такої інтенсивної виборчої кампанії ми побачили, що не помилилися в тих людях, які об'єдналися в цю команду. Це дуже великий результат для нас. Ми розуміємо, що з такою командою можна реалізовувати наші плани. Друге, це те, що в процесі спілкування вже з людьми ми побачили, що ті ідеї, які ми підтримуємо, вони є загальними, загально потрібними.
Тому що при кожній зустрічі ми розуміємо, що після Майдану, після 13-го року, з початком війни, є чергове розчарування в політиці і у владі. Ми розуміємо, що ті, хто мав би реалізувати ідеї Майдану, вони їх не реалізували. І зараз не видно, знову ж таки, навіть на цих виборах, не видно, щоб мали намір реалізовувати. Тобто ідей нівелювання цих ідей, в командах попереплеталися люди з нібито нової генерації і ті, хто представляв попередню владу, і, зокрема, режим Януковича. І для широкого загалу це болить. Це неприємно, це викликає певний осадок і навіть оскомину. Ми хотіли би, щоб все-таки змінилися правила гри в політиці. Ми намагаємось донести до людей і будемо це робити послідовно в радах всіх рівнів. Є ключові речі, є прозорість, публічність, ефективність влади. І хоча б на місцевому рівні ми будемо це показувати, як це робити. Тому що зараз не будемо говорити про велику політику, а говоримо про місцеві ради. Так, ну це зараз вибори місцеві. Ще один результат, який ми отримали в процесі цього місяця, ми бачимо, що наші команди проходять в місцеві ради всіх рівнів. Фактично, по соціологічних дослідженнях, по спілкуваннях з людьми, районні ради, міські ради і обласна рада мають перспективу повністю отримати повноцінні фракції УКРОПу. Тобто представництво буде у всіх, так, практично на всіх щаблях місцевого самоврядування? Можливо, буде в різних радах районних чи міських різна кількість, але те, що ми бачимо по спілкуванню по соціології, то все-таки ми зуміли донести до людей ті ідеї, які ми хотіли донести. Але від вашої політичної сили йдуть кандидати у мери? Тобто ви висували декількох мерів? Ну, в першу чергу місто Івано-Франківськ, ви знаєте, і глядачі знають. А також є кандидати до міст районного значення. Власне, у нас немає більше кандидатів до міст обласного значення, але є ряд кандидатів до міст районного значення. І багато сільських голів також. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, от сама Богородчанщина – це район, де немає такої величезної кількості розвинутого бізнесу і таких величезних, так би мовити, бюджетоутворюючих підприємств, окрім щось пов'язане з газом, так? Але все рівно є бажання людей там жити, залишатися, і що би ви могли їм запропонувати? Тобто, які є речі мотиваційні для того, щоб дійсно вони, знову ж таки, обрали вас до обласної ради? Ну, є кілька речей. Які ви ставите перед собою і маєте донести до глядацької аудиторії? Я намагався всю компанію більше займатися повністю виборами по області. І зустрічами в основному з людьми? Так, зустрічі фактично останніх кілька днів ми проводимо зустрічі на окрузі. У мене своя специфіка виборчого процесу, тому що я діючий депутат. І коли колеги приходять і говорять про ідеї, про те, що мають намір реалізовувати особисто і в складі команди. Ви можете завжди десь балансувати. То мені треба відзвітувати за ту роботу, яку я проводив останніх 5 років. Тобто це і звіт, і знову ж таки... Так, і звіт, і перспектива. Тому що коли ти приходиш діючим депутатом, до тебе перше питання – а що ти зробив, а не що ти будеш робити. Більше запитання. І на одній з зустрічей мене колектив школи наштовхнув на думку про те, що треба все-таки скласти такий звіт в письмовій формі. Тому що мені здається, що всі знають, що я робив. А насправді ти зробив, забув і пішли далі. І коли провів аналіз, вийшов досить цікавий такий документ на двох сторінках, звіт. Я собі його роздрукував на принтері в чорно-білому варіанті. І там є три напрямки, якими мені вдавалося займатися за період депутатства. Перший напрямок – це вирішення особистих питань. Це коли до депутата все приходять люди, і в мене така проблема, така, чим ви можете допомогти? Комусь матеріально, комусь юридично, комусь ще щось. Ну, вдавалося там, це такі локальні речі, і вони особисті, чисто без прізвищ. Там були звернення по присвоєнню мати героїні дуже багато, і нам вдавалося їх під тиском вирішувати, ще коли президент Янукович був, тоді така хвиля була. Інші звернення. Друга – це політичний напрямок. Ну, політичний період, особливо 2011-2013 рік, він був дуже важливий. Політичні заяви, політичні звернення. В залі треба було назбирати з трудом 58 голосів в обласній раді, тому що десь зникали депутати в той час, коли треба було заяви приймати проти діючої влади. Це також відображено на сайті обласної ради, де є поіменні голосування.
Це була позиція, наша позиція проти режиму Януковича і далі участь в Майдані. Ну, це, скажімо, такі публічні речі. Третя, яка стосується депутатської діяльності, це турбота про територію, про інфраструктуру, про соціальну сферу. І я коли порахував, скажімо, я для себе взяв таку тактику, це звернення і запити. Звернення і запити в інтересах свого округу. І в мене не виходило так обмежуватись округом, бо маючи досвід роботи в адміністрації попередній, я не міг обмежити десь інші території навіть на Богородчанщині і навіть поза Богородчанщиною. Хто звертався, старався тим допомагати. Коли порахував ті всі реагування на ті звернення, які в мене було, назбиралося десь біля 7 мільйонів гривень, які поступили в бюджет Богородчанщини для покращення інфраструктури. Це і ремонти шкіл, і лікарень, і дитячих садків, і закладів культури, які і просто там комунальної інфраструктури. Це вийшов цікава інформація навіть для мене, коли я це все звів в один документ. Тому зараз, коли я приходжу до приходив на зустрічі цих кілька днів, то ділилася наша зустріч на кілька частин. Одна – це інформація про те, що зроблено, друга – інформація про те, що буде зроблено, і третя – політична. А ще організаційна, бо треба пояснити структуру виборів, треба пояснити систему нинішніх виборів, бо це перший раз в історії України такий закон, який є важкий для сприйняття. А що треба зробити на Богородчанщині? На Богородчанщині просто треба продовжити нормальні традиції роботи з інвесторами і з дрібним і середнім бізнесом, оскільки специфіка району полягає саме в цьому. Пане Тарасе, ну треба віддати належне, що мікрофон в обласній раді був зайнятий вами частенько, і ми це знаємо, і це, до речі, журналісти наші в сюжетах підтверджують, так що це не є секретом. Це правда, я сиджу біля нього. Так, так. І сидите, і займаєте його, тому що багато було всяких пропозицій. Пані Алло, мене цікавить, знову ж таки, питання такого ж самого характеру, як і до пана Тараса, що стосується Долинщини. Тобто, оскільки ви освітянин, то очевидно, що знаєте, які проблеми є в школах, знаєте, які проблеми, з чим стикаються люди, з чим стикаєтесь ви, як освітянин, з тою матеріально-технічною базою, яка не завжди відповідає тим вимогам сучасного життя. Тобто, що будете намагатись робити? Ну, найперше, у моїй програмі особисті чітко прописала розподіл, прозорий розподіл бюджету обласного. Розумієте? За цей період, якщо подивитися, підняти бюджет області, можна помітити, що є міста, які отримали від 7 до 10 мільйонів на бюджет розвитку і покращення матеріально-технічної бази. А є такі, як місто Долина, ми отримали наша школа, ну, то, що нам пролобівав Парфан, десь там в нас було прохання і 7 школа. Всі інші, ніхто нічого у нас не отримав. Але скажіть мені, чому? Ну, всі тому що наш депутат, який був діючий при цій каденції, він працює і живе в Києві, тому він не приймав участі в обласній раді. А це ж треба бути лобістом, щоб за свої школи, за свої комунальні підприємства лобіювати і допомагати. Це є перше. Друге – корупція, яка топить всю державу, яка топить область. Тому що ми за останній період часу, ми зробили за півтора року, особисто я, 72 запити писала. Ми з хлопцями, з громадськими різними організаціями підписували, їздили до прокурора області, в Київ. Долина – це в нас вже навіть на всіх знає поіменно і так далі. Ми щось намагалися зробити, десь на звернення людей відреагувати, але на одне звернення люди не реагують, особливо службовці. Коли приходить маса, як мені вже останній раз прокурор говорив, ну на що стільки людей, я кажу, тому що ми не бачимо. Ми не бачимо, ми пишемо звернення, на них навіть ніхто не відписує. Тому починаються інші методи підходи. Але люди вже навчилися, що коли пишуть, то пишуть вже президенту, прем'єр-міністру, прокурору. Ми вже тепер просто 50 чоловік їдемо зразу за тим зверненням рівно через 10 днів або самі веземо, і тоді запрошуємо прокурора чи начальника міліції вже до нас в актову залу. Бо вже якщо є 50 чоловік, то звичайно, що вони спускаються. І не можна сказати, що геть чисто немає ніякого ефекту. Є, вони спускаються, якийсь є поштовх, але мало не стільки, скільки би ми хотіли. Ну і саме основне – покращити Долинщину, інвестиції. Нас турбують інвестиції. Я думаю, що, і не тільки я думаю, що в нас може бути другий Буковель. Тому що в нас дуже хороші гори, в нас хороший потенціал рекреації. Але ж було багато намагань, я знаю, було, що по багато так, розмов, проекти. Багато якихось проєктів, але так і не дійшли до нас. Ні, пов'язане щось залучення. З оздоровленням, з водою, я пам'ятаю, такі цікаві. Так, є Мізунка, в нас є лікарські води, в нас є Гор'янка, в нас все є, але інвестиції щось не привели в наш район. Я думаю, що… Пане Тарасе, ви, напевно, оскільки ви все-таки були депутатом і є діючий депутат обласної ради, а з чим це все було пов'язано, що так не вдавалося?
вам дам відповідь. Власне, я якраз вже намагаюся вплинутися в розмову. Тема інвестицій – це тема, яку я відслідковую багато років. Так, тому що я нею займався, старався, а залучав інвестиції в області, в Горчанщину, а зараз просто відслідковую, що відбувається. Я простий елементарний аналіз, аналіз цифр, стат управління. 2005, я це вже 15 або 150 раз говорю всім, щоб ви могли зрозуміти. 2005-2009 роки, 5 років каденції президента Ющенка, коли, на мою думку, все-таки не було такої корупції у владі і не було такого, що відбувається зараз, скажімо так. 100 мільйонів доларів інвестицій щороку, Франківщина, Прикарпаття, 500 мільйонів доларів інвестицій в Івано-Франківщину. Коли перші роки президентства Януковича почалися, я став депутатом і почув з трибуни від діючого тоді голови адміністрації, за рік ми отримуємо мільярд інвестицій. Для мене було дивно, як за один рік хтось переведе мільярд інвестицій, доларів. Проходить рік, задаю питання. Спочатку моніторю стат управління, потім задаю питання, де інвестиції? А нема. Не то, що нема, нема жодного долара інвестицій. Потім трошки через Кіпр там заходило, виходило, в кінцевому результаті владу поміняли, нема вже з кого спитати, де ті інвестиції, приходить нова влада, знову чекаємо інвестиції. Все-таки після Майдану влада мають бути інвестиції. А за 8 місяців цього року мінус 74 мільйони доларів інвестицій вилучили з області. Не вклала, вилучили. Чому? Люди виїжджають. Люди не виїжджають, люди, це іноземні інвестиції, люди вилучають свої, свої кошти. Одна ключова причина – недовіра владі. Ніхто не буде вкладати свої кошти в територію, і де не довіряють. Власне, не тільки Прикарпаття, це і всю Україну не довіряють, тому що з України за 8 місяців цього року вилучили 17 мільярдів доларів. Це дані Держкомстату, їх можна перевірити. 17 мільярдів доларів зменшилося об'єм іноземних інвестицій. Чому? Недовіра. Інвестор – це є показник, присутність інвестора – це показник, це лакмусовий папірець. По Богородчанах я також робив в свій час моніторинг. Початок 2005 року – 860 тисяч доларів. Ну, район маленький, тисяч доларів інвестицій спочатку з 91-го року. За період 5-9 рік – плюс майже 17 з чим, ну, на виході 18 мільйонів доларів. З приходом Януковича інвестиції вилучили зразу, залишилося 4 мільйони доларів. Це інвестор це дуже швидко реагує. І для того, щоб зараз після місцевих виборів прийшли інвестиції, це перша ключова теза нашої програми місцевої прикарпатської, яку ми самі разом колективом писали, це створити умови для приходу інвесторів. Але чи можемо ми на місцях без... Можемо. Ну, може місцева рада. Я знаю, тому що я це проходило через мене. Коли Тарасе, але ж є дуже багато законодавчих таких пояснюю. Актів. Пояснюю. Дуже просте. Не міняючи законодавчих актів, приїжджає інвестор і каже, мені треба землю для будівництва такої-то інфраструктури чи будинку такого-то заводу. Угу. Всі умови створюються для того, щоб ця людина отримала право оренди цієї землі. Згідно чинного законодавства. Але ж ви знаєте, як у нас завжди було. Якщо людина зробить якийсь відкат, йому дадуть і так далі. О, тобто механізм... Кажу, чому не вкладали інвестиції в період Януковича? Тому що коли приїжджали сюди, їм малювали циферки. Скільки має туди піти, скільки туди, а скільки вам лишиться. Але ж рік вже пройшов. Далі малюють. Я зараз не можу сказати, малюють. Чи малюють. Якщо вилучають інвестиції, а не вкладають, очевидно, що малюють. Очевидно, а що я на своєму прикладі знаю, як інвестори приходили в Богородчани, як інвестори приходили в Франківськ, коли їм нічого не малювали. Вони погоджуються. І коли їм створювали умови Але для... Але ж дивіться, наскільки, ну, це, при умові, що в нас будуть створені такі умови Івано-Франківську, але немає гарантії, що через 5 років знов хтось не прийде до влади, незрозуміло який, і інвестор знов ж таки буде витягувати свої кошти. А це є питання вже до Верховної Ради. Це є питання до прийняття таких нормативних документів, які дозволять забезпечити, гарантувати. Ви от скажіть, от команда готова на рівні області, якщо, дай Бог, ви прийдете в депутатство, готова взяти на себе відповідальність зробити і пролобіювати через Верховну Раду такі, можливо, десятилітні, ну, відверто кажучи, якщо країна не має стратегії розвитку, так, і немає розуміння, колись були п'ятирічки, десятирічки і так далі, ну, тоді в такому випадку сюди ніхто не прийде, навіть через 5 років не прийде, знаєте, якщо не буде гарантії. В період Майдану ми вели під час тих навіть таких бурхливих подій, ми в Києві зустрічалися з цікавими людьми, вели дискусії, що буде після Майдану. І одним з ключових моментів, які ми обговорювали тоді на наших таких вузьких зустрічах за чаєм, це було умови для роботи приватного капіталу. Умови.
власне, якраз гарантії роботи приватного капіталу. Це найважливіше. Це найважливіше. Тому що, так, тому що весь світ, всі розвинуті країни стоять на малому середньому бізнесі, який без, ну, прикладу, Америка, коли в них був переддефолтний стан. Що відбувалося? Вона жила. Просто не працювали органи влади. Яким все-таки механізмом ви будете керуватися заради того, щоб це зробити, щоб дати можливість поштовху? Механізм дуже простий. Ми його обговорювали на наших спорах командних. Uh-huh. Це прийняття рішень кожною місцевою радою про пріоритетність для інвестиційних проєктів, визначення цих інвестиційних проєктів. І якщо ми вийдемо на те, що є у нас можливість залучити такі інвестиції, але є проблеми з законодавчою базою в якомусь місці, тоді, звичайно, ми ініціюємо всією командою звернення до наших представників у Верховній Раді, чи діючої, чи ті, яка, можливо, буде через рік, чи через півроку нова, для прийняття певних законів, які би гарантували стабільність нормативної бази для інвестора. Тому що, власне, інвестор готовий грати в гру навіть при будь-якому діючому законі, але тільки, щоб він не мінявся дуже часто. Щоб він на завтра вже не став іншим, а післязавтра ще іншим. Тому що Європа складає фінансові плани стратегічно на 5 років, на 10 mm-hmm. років, на 15 років. Якщо вони спланували, що в 2020 році вони мають інвестувати 2 мільйони, то вони не готові на податки видати 3 мільйони. А чи готові ми на рівні, от з досвіду, пане Тарасе, на рівні обласної ради робити такі стратегічні розрахунки по розвитку області? Ну, бо я не знаю самої структури, як, наскільки це можна зробити, але ви, оскільки ви діючий депутат, то очевидно, що ви знаєте, як це зробити. Можливо це зробити чи ні? Однозначно можливо, і обласна рада повинна займатися, власне, стратегією розвитку, а не, розподілом, розподілом землі і надр, і бюджету. Бюджет. Тобто має бути політична... Обласна рада і обласна адміністрація, чи виконком, мають бути мозковим центром, який створює умови для залучення, для роботи капіталу, а не просто ділить той бюджет, який відбулося відрахування заробітної плати. А при нинішній ситуації це можливо? При нинішній ситуації законодавчій чи при нинішній ситуації політичній? І політичній, і законодавчій. Можливо. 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 Зрозуміло. Я багато говорю, може питання? Ні, все добре, пане Тарасе. Тоді в такому випадку в мене питання, якщо повернутися знову ж таки на рівень органів місцевого самоврядування. От ланка сільських рад і невеличких містечок. Що можна там змінити? Ну, зрозуміло, на рівні області можна пролобіювати, заставити, звернутися до депутатів Верховної Ради, а там, де, як кажуть, деколи сонце заходить, і ми не знаємо де. Тобто в тих глибинних маленьких містечках. І в долині, до речі, теж є їх дуже багато, далеко, окраїна області. До речі, в нас є хлопці, які балотуються на голів сільських, молоді і перспективні. Mm-hmm. Вони перше питання, що говорять, що ми як пройдемо, ви зобов'язані нам допомагати, бо має бути команда, є село, є малесенький бюджет, когось він більший, бо мають, когось він на дотації. Тому вони, звичайно, розуміють, які відповідальність ляже на їхні плечі. Єдине перше, що вони повинні, ми всі рухаємося до децентралізації, і насправді це хороший буде крок, лише не в таких параметрах, як нам подає на даному етапі Верховна Рада. Якщо піде бюджет, наприклад, хоч би 60% податків буде залишатися в тому селі чи в тому місці, ми реально, повірте, не будемо залежати від Києва, навіть і від обласної ради ми не будемо залежати. Тому ті кошти, їхня мета буде, щоб їх реалізувати в інфраструктурі, структуру, щоб село не вимирало. Насправді в нас зараз села починають вимирати. Ви подивіться, що у школах мало дітей стає, всі стараються батьки вже відправити в долину, щоб дитина вважає, що там кращий рівень матеріального забезпечення, так, бо там є спортзали, те, бо там є басейни, і село, а без дітей воно стає, ну, не живе, воно стає не таке мобільне. Це є перше. І друге, що найбільша проблема, яка з чим стикнуться всі, хто прийде на місцевих радах, це корупція. От в мене приклад, який, з яким я стикнулася влітку, коли Парфен нам пролобіював на інтернат 150 тисяч гривень на вікна. І ми приїжджаємо, ну, порахували, що має бути 30 вікон. Мені 23. Начальник тут розказує, я кажу, не може бути, тому що є кошторис, ми порахували. Я 5 раз їздила, вже ми тут підняли всі, кого могли, начальника, СБУ, прокурора і так далі. Так, вийшло так 30 вікон. Але ви мені скажіть, ну ви розумієте, чого воно влаштовувало? Коштувало, ну добре, я маю силу, маю команду, ми їдемо і лобіюємо. А чи кожна бюджетна установа махне, плюне і так далі? Ну 35-40% відкатів, люди, добре, та куди ми котимося? Та ми ніколи не будемо мати вікон всіх бюджетних установах.
а в той же час це ж енергоносії, це ж так. Ми втрачаємо в так, цьому... Так, вимивання коштів і воно бюджету, вимивання, так. Воно одно друге тягне. І якщо буде господарник, якщо буде патріот на своєму місці, я думаю, що реально навчити навіть тих молодих, які ще не мають досвіду, не вміють, не знають, але буде кому підказати. Ми готові брати відповідальність в тих радах, де ми прийдемо до влади. Скажіть мені, будь ласка, якщо повернутися до медицини, бо... Ну, безперечно, що проблема є і в Долинському районі, і в Богородчанському районі. Що можна зробити? Бо зараз багато говорять про те, що може бути безкоштовна медицина, страхова медицина. Знову ж таки, з досвіду, пане Тарасе. Ну, я думаю, що медицина повинна проходити систему реформування все-таки. Тому що ми говоримо про те, що у нас в Конституції гарантована безкоштовна медицина, при тому, людина, коли приходить в заклад, медичний заклад, вона робить внески, вона робить платні операції, вона робить різні платні інші заходи, проводять з людьми. І всі це знають, і це вже, в принципі, стало нормою. Ліжко місця, це стало нормою. В різних ситуаціях це по-різному, скажімо, можливо, ще там в селах воно простіше і дешевше, у великому місті воно вже значно складніше. Хоча, знову ж таки, дуже індивідуально. Безкоштовна медицина може бути в тому випадку, якщо ми переселимося десь в Арабський Емірат. Там може де бути. Нафта так, тече. Так, так, де є соціальні гарантії держави. У нас, швидше за все, соціальну галузь, я скажу інакше трошки, соціальну галузь я завжди ставлю в ряд, а перед якою стоїть економіка. Якщо буде інвестиція, буде працювати економіка. Буде працювати економіка, наповнення бюджету. От коли буде наповнюватись бюджет, тоді може бути кращий рівень медицини, освіти. Але тоді прозорість. Прозорість використання. От наших п'ять умов, які ми виставили як свої програмні засади, от вони включають якраз, крім створення інвестицій, умов для залучення інвестицій і робочих місць, крім того, що зменшення податків для малого і середнього бізнесу, які в компетенції місцевих рад, якраз після того, як наповнюється бюджет, прозорість і ефективність використання бюджетних коштів. І коли мене питають чисто за медицину, наприклад, на зустрічах в медичному колективі, я кажу, я вам не буду розказувати, як реформувати медицину. Я не фахівець в медицині. Я вам скажу, що треба зробити для того. Що треба зробити для того, щоб щоб було краще обладнання, щоб були кращі заробітні плати у лікарів і менше у них було спокуси на якісь надання особливих послуг. І щоб ті заклади, які є, мали більш комфортні умови для перебування там людей. Справді медицина є на нинішній день галузь охорони здоров'я одною з складних для реформування, дуже складних. Якщо хтось зараз точно скаже, що він знає, що він знає, як її реформувати, то це має бути, напевно, дуже, дуже високоосвічена людина в галузі медицини. Але це треба робити. Пані Алло, ми десь зачепили питання освіти, але дивіться, ми говоримо завжди про те, що села вимирають, що дітки залишають школи і так далі. Але ж в цьому світі, я пам'ятаю, що і в Івано-Франківську була теж якась програма, чи це програма, чи це, можливо, якийсь відголосок програми, де школи мали забезпечити автобусами, транспортом, щоб дітей підвозити з сіл. Тому що весь світ живе в селах, в Америці, на сабортах, і це найкраще життя для дітей, для молодих людей. Але чомусь у нас, я не знаю, воно прижилося, не прижилося, яка була? Ідея ж була дуже хороша. Ну, вона насправді та реформа, вона не завершена. Підвіз дітей на даному етапі триває тільки в нас, наприклад, в нашому районі, тільки до закладів нового типу. Але й інша сторона, на сьогоднішній день ми можемо забезпечити всіх міських чи укрупнених школах всі ті умови, про які ми говоримо. Ну, ми на даному етапі не готові. Ми готові забрати дітей. І ви мені скажіть, перший, четвертий клас, якщо ви заберете з села, і воно поїде з мамою до школи, а потім, поки з школи назад дитина повернеться, а всі позашкільні заклади, як вони в нас функціонують, щоб дитина була в той період у місті, поки батьки на роботі, щоб вона вже і розвивалася. Ми ж не готові створити всі умови на даному етапі. Давайте зробимо перехідний період, давайте зробимо так, щоб спочатку ми обладнали ті школи, створили матеріальну базу, а потім ми вже перевели. Щоб люди соціально незахищені могли перейти в той простір. А ми так, ламаємо одно, не будуємо інше, потім всі в переломному системі щось робимо, бігаємо, шукаємо, як знайти. Ага, підвозимо, покупували автобуси, уже не підвозимо, вже передумали. Вже бензини немає, ті автобуси ламаються, ми не передбачили, за що їх ремонтувати, а вже не підвозять тих, дзвонять, проблема є. Ну, розумієте, ми до нашої школи просто підвозять дітей, ми з тим стикаємося. А підприємці тих не беруть, а беруть людей просто з зупинки, бо вони
платять гроші, освіта переводить кошти за те, що тих дітей підвозити, а батьки жаліються. Ви розумієте, насправді це такий колапс. Для того, щоб щось реформувати, треба поетапно алгоритм створити. Так, я за укрупнення, за те, що... За кордоном водій зупинився, взяв людину, його вже на тій роботі немає. Чітко возить дітей, значить має возити дітей, більше нікого. Ну от як це все побороти? Тому що, відверто кажучи, вроді би є, ви правильно говорите, правду говорите, що є вроді дуже цікава ідея, її просто треба до логічного завершення алгоритм довести. Давайте ми цього року, так. Це друге, але щоб зробили, ми забули. Не то, що друга влада приходить на все, то відмела, все поламала, нічого хорошого, ми починаємо наново, тому що нам треба освоювати нові кошти. Тарасе, що можете сказати з цього приводу? Є, я трошки з іншого боку підійду, є питання соціальних стандартів. І стандартів і в галузі медицини, і в галузі освіти, і в соціальній сфері. Коли говоримо, наприклад, про освіту, то соціальним стандартом повинно бути визначено, що населений пункт з такою-то кількістю жителів. Тобто має бути інструкція, так, прописана це, по всіх кроках. Це чіткі правила. Життя. І наступний крок, я зараз кажу, який також не менш важливим, а може і ключовим. Соціальний стандарт виписаний, що, наприклад, населений пункт з кількістю жителів 500 осіб має мати школу першого ступеня і дитячий садок, школу-сад, наприклад. А населений пункт з кількістю до 1500 жителів має мати школу там першого-другого ступеня. А населений пункт з кількістю від 5 і вище має мати таку-то школу. І коли це один стандарт. Другий. В тій школі малій має бути спортзал, в тій школі малій має бути ігровий зал і ще там щось. У середній школі, в середній у нас рахується 11-та, скажімо, у школі з неповною середньою освітою має бути спортзал трохи більший і стадіон. У великій школі має бути басейн, зал і так далі. Це є соціальні стандарти. І хто кого куди мають, логістика кого куди мають підвозити. Я просто стикався з подібними речами в одній з країн Європи. Розписано ідеально. Далі треба виконати. Як виконати? Якщо просто сказати, треба отак зробити, приходить начальник якогось рівня і каже, у мене нема коштів для того, щоб так зробити. І все. Відповідальність. Якщо ти на цій посаді, ти маєш забезпечити. Якщо ти не забезпечив, ти не маєш бути на цій посаді. А от щодо цього по освіті, що йде мова, що, мовляв, освітяни, керівники шкіл будуть розпорядниками коштів. Щось обговорюється зараз? Це обговорюється, питання. І це було дуже доречно, тому що приходить бюджет і директор... Але ж було колись так. Та було, але прийшли наступні, які вважають, що їм не вигідно. Вигідно, якщо вони самі в адміністрації вирішать, кому дати закуповувати меблі. От ми просто практикували минулого року з комп'ютерами, теж нам вибили кошти, ми закуповували. І в нас вийшло набагато більше комп'ютерів, ми закупили за ті ж самі кошти, що інші школи на 90 тисяч комп'ютери. Тому що ми самі шукали підприємців і без відкатів. Ви розумієте? Так, от в чому проблема. До нашого. Ясно, що вони не зацікавлені розпорядники бюджетних коштів давати на школу. А директор Газда, він знає, що мені там парти, а там мені дах тече, а там це. Я собі сів і вирішив. Вони вважають, що... Так, гроші, щоб щось зробити, що директор так. Буде мати більше привілегій, і вже до нього не буде так залежний перед начальником освіти чи перед начальником управління тобто освіти. Тобто розмежування функцій чиновників. Розпорядником коштів має бути особа, яка завершує процедуру. Тобто розпорядник коштів має... причетна до цієї процедури. Так, яка проводить цю процедуру. Тобто, якщо є комп'ютери, купляються для школи, про комп'ютери говоримо. Він має нести відповідальність. Директор має бути, і якщо він купить неправильно, то його вчителі і діти будуть бачити, що так. Він це зробив. Коли це купив хтось, там, відділ освіти чи управління освіти, так. Директор каже, ну ви ж розумієте, я до цього не маю ніякого відношення. Нам привезли, поставили. А там було великий начальник, і ніхто не знає, що і за що купили. Я буквально на днях зустрівся з ситуацією, коли один дитячий садок по великій програмі передали котел на твердопаливний котел. Зараз там порушена кримінальна справа виявляється. Вартість в інтернеті цього котла 42 тисячі гривень. Його придбали за 98. От маєте результат. Два можна було купити. Два можна було купити. Якщо б цей котел купляв, завідуюча садочком купляла, вона б його купила за 38. Просто в наших чиновників подекуди боргів немає. Тобто не 10% на заробляння, а 90%. А це є питання всі якраз реформи територіальної реформи, реформи адміністративної, реформи публічного управління, публічної влади. Тому що і влада, і безпосередньо галузеві всі управлінці мають приймати рішення на найнижчому рівні. Там, де є школа, там, де директор, бо там є учні, там є школа. Не відділ освіти, не управління освіти, не міністерство освіти, в кінці кінців має автобуси купляти. По медицині має приймати головний лікар чи начальник відділу охорони здоров'я. Той, хто безпосередньо на місці, хто виконує, хто з кого можна запитати.
І це, і до кого можна легко підійти там, чи легко перевірити, чи який буде, який в кінці кінців буде боятися відповідальності. Громадськості. Ключове слово — відповідальність. Готова ваша команда взяти на себе таку відповідальність? Ми насправді вже беремо. Після Революції Гідності ми ж не сіли і не чекаємо. Насправді, на Майдан було набагато легше вийти, відстояти і лишити. А от продовжувати, виборювати всі права, просто не спустити, не розчаруватися, сісти і щось робити. Ми працюємо, ми втрачаємо час, наші сім'ї нас рідше бачать, ми багато. Але насправді це вартує. В іншому разі буде третій Майдан. Ми проти третього Майдану. Ми хочемо, щоб прийшли зміни. На влада відбувалася демократичним шляхом. І найкраща люстрація – це вибори. Ще мені скажіть, прошу, про мене. Знаєте, що власне якраз чим відрізняється команда УКРОПу? Тому що об'єднала дуже багатьох громадських активістів. Інші партії також кажуть, у нас є громадські... Людей, так, волонтерів, так, людей, так, якісь самотужки витягували, допомагали. І зараз, коли ми зустрічаємося з людьми, ми отримуємо підтримку якраз тому, що ми в одній тональності. Ми говоримо одними словами, ми однаково дивимося на світ. І на одній зустрічі, я так на перших 2 хвилини не став так говорити те, що я завжди говорю. І дивлюся, я втрачаю ініціативу. Люди починають говорити те, що я зібрався їм казати, власне. Тому що, ну, це прекрасно. Тобто ми однаково думаємо. І от то, чому наша команда, ми так задоволені тим, що ми сформували саме таку команду. І не тільки ми задоволені, ми розуміємо, що це дасть результат. Тому що це люди, які діють. Це не люди, які сидять у Фейсбуку чи на дивані, критикують владу, незадоволені тим, незадоволені цим, але нічого для того не роблять. Або десь там, ну, щось роблять, але не так непомітно і не публічно. Це люди, які просто, от, власне, не бояться відповідальності і не бояться показувати своє лице, і що саме ми це робимо. Тому що можна там щось робити і під ім чужим, ну, там, чужими руками, чужим іменем. А це всі ті, хто на Майдані виходили перші, хто на схід перші, хто зараз виходять до людей і кажуть, так, от у нас є мережа наших активістів по всій області, так ми йдемо в ради всіх рівнів, так ми конкуруємо з діючою владою, з іншими партіями, але ми конкуруємо не чорними технологіями, ми конкуруємо не очорнюванням інших. От ми сьогодні говоримо, ми не згадали там жодної іншої команди і не хочемо говорити чогось поганого. А сама структура політичної партії, тобто вона не є вождиською, вона є система. Власне, якраз тому ми тут. Не будучи членами партії, нас інколи кажуть, та вже не кажіть, що ви не члени партії, бо ви так ніби членів партії трохи... Дискримінатор. Так, якось так. Не так. От. Це не так важливо, бути членом партії чи не бути. От іменно в нашій команді. В нашій команді бути членом команди – це престижно і важливо. Дійсно, коли це розуміння і усвідомлення пройде, що неважливо причетність до будь-якої політичної, бо в різних політичних силах є і порядні, і хороші порядні люди. Так. Ми демонструємо якраз зараз, от нас загнали в рамки на вибори йти від партії. Угу. І ми, виходячи з цього, оскільки маємо вже певний досвід, спробували сформувати таку структуру, дуже гнучку, дуже таку дієву, яка би не прив'язувалася, власне, до партійного квитка, а була об'єднана навколо ідеї, навколо цінностей, навколо спільного світогляду. І от ці всі люди, що зараз... Того, чого не вистачає цьому суспільству, тому що дійсно люди не знають, куди ми йдемо, що ми робимо, навіщо ми це робимо. Немає якоїсь цілеспрямованої ідейності розвитку самої держави. Так. І це по великому велика проблема. Тому що ми об'єднуємося не навколо ідеї, а навколо політичних різних проєктів і лідерів. Ну, люди, ну, в суспільстві. У нас просто оті партійні піднімання, опускання. Ну, ми проти того. Ми хочемо. Не можу не запитати ще вас про взаємодію вас як майбутніх депутатів обласної ради з людьми, які пройшли все те пекло, яке було на Майдані і на Сході. Тобто, що можете запропонувати цим людям? Що, на що треба звернути увагу заради того, щоб це залишалося в пам'яті, і ті люди не були ображеними, як зазвичай у нас відбувається в нашій країні, де коротка пам'ять. До речі, буквально позавчора ми презентували на Долинщині зміст військово-патріотичного виховання, де включилися ми разом з Інститутом післядипломної освіти, напрацювали цілий збірник, як вчити молодь, як не забути саме ці моменти, напрацювали заходи, і ця книжка вийшла в ефір, до речі, бо ви самі спитали, нас підтримали депутати обласної ради Микола Палючук і Тарас Парфан, і дали можливість це реалізувати. Це є перше. А друге, власним прикладом. Ці люди, які пройшли цей Майдан, вони повинні декларувати це власним прикладом. Бо якщо людина, яка була на Майдані, йде в лікарню, дає 200 гривень за послугу, а потім каже, що хтось корупціонер – ні.
самі, обидвоє ми несемо відповідальність, і той, що дає, і той, так. що бере. І нас було мільйон на Майдані. Якщо той мільйон перестане давати хабарі і нікого нічого звинувачувати, якщо ми власним прикладом відстоїмо у всіх чергах і змінимо, 2-3 дні мені це коштує, хай я більше прикладу зусиль, але я повинна нести світлу пам'ять про тих людей, які ну, просто загинули на Майдані. Ми перед ними несемо зобов'язання. Знаєте, є от, дуже важливі речі. Це відношення суспільства до тих, хто відстояв конституційні права кожного з нас. Ми були там, тому ми можемо собі дозволити це говорити. Власне, у нас команда сформована на тих людях. Але є люди, які є, були на Майдані, але вони не є громадськими активістами, вони не хочуть далі. Не то, що не хочуть, за своїм складом характеру або з якихось інших мотивів, вони не йдуть далі. Ні в депутати. Але вони є майданівцями, вони нашими однодумцями. І ми їх підтримуємо. Однозначно, що ми будемо за них, я завжди кажу, що ну, будемо відстоювати їх, так м'якше скажу, бо я так в приватних розмовах гостріше говорю. Після Майдану ми пройшли, скажімо, групу людей, провели швидке дуже лікування, реабілітацію. Була така в нас сторінка в історії. І коли подивилися, як роблять в Європі, як до них, як до нас всіх відносилися там, ми зробили таку практику, ну, наприклад, в Горчанської лікарні і в нашої обласної лікарні в Пасічні, з якими я дуже щільно з одною з другою спілкуюся, власне, для майданівців. Потім це проросло вже для бійців АТО. І зараз, якщо нас чують представники цих двох лікарень, вони знають, що це так. Якщо чують ті, хто там проходив ці процеси, вони знають, що це так. Тому що коли появляється людина і каже, що вона є учасником чи Майдану, чи поранена на АТО, або просто не поранена, прийшла на період реабілітації, то до неї відносяться швидше, реагують, ніж, на жаль, до простого громадянина. Але ну, так є. В крайньому разі, хоча б до цих людей відносяться, скажімо, створюють їм всі умови для того, щоб не було черг, не було будь-яких додаткових оплат, не було будь-яких затягування часу чи... Це дуже важливо, тому що це зараз рік, пройде два, це ще не так буде все складно, а пройде декілька років, та складність з цими людьми, які перенесли цей тягар, буде ще важче. До речі, я хочу вас доповнити, у нас після Майдану було 9 поранених майданівців, 10-й, бо він не був приписаний в район. Ви думаєте, з влади хтось до нього хоч раз пішов? Ні. І на даному етапі одиниці ними опікуються. Таке стосується саме солдатів АТО. Не базу даних створили в долині не представники влади, а волонтер Ростислав Кос, який наш представник сидів, ми вибили собі кабінет і всі цю, яку організовували допомогу, вибили навіть в тих умовах. Вибили умову, щоб дали свій комп'ютер, свій принтер, щоб людина створила базу даних, бо ми не знаємо сімей, ми не знаємо, хто потім пройде час і воно було би випало. А так на даному етапі ми все передали воєнкомату, працюйте, а ми по своєму можливостях допомагаємо, їздимо на схід, то, що можемо. Це категорія людей, яких ми підтримували, середовище, яких ми самі виходимо, і однозначно в будь-якому часі, в будь-якому випадку ми завжди будемо разом. Панове, я хочу запропонувати вам, ви маєте можливість звернутися до своїх виборців, і ви можете зараз висловити свої побажання, думки, можливо, якісь основні меседжі чи якісь посили, які ви хочете напередодні, бо в нас залишилося буквально декілька днів, і люди будуть приймати доленосні рішення. До речі, я би хотіла звернутися до всіх наших виборців, що пам'ятати, що у всіх командах насправді є порядні люди. Я це говорю на всіх зустрічах. Вибирайте людей не по тому, як вони вміють говорити, а по їхніх вчинках. Це саме головне. Те, що людина зробила за якийсь певний період свого часу. І саме основне те, що прийдіть на вибори 25 жовтня, тому що будуть великі черги, буде 4 бюлетні, буде важко розібратися. Поясніть тому, хто не зможе зрозуміти. І не дайте скористатися своїм голосом комусь іншим, не продавайте свій голос. Пам'ятайте про тих, хто загинув на Майдані, пам'ятайте про те, що ми будуємо сьогодні майбутнє своїм дітям. І пам'ятайте, що Україна починається тут, зараз, із нас, а не десь там із когось. Прошу, пане Тарасе. Ну, ми в першу чергу вдячні тим, хто нас підтримує, і задоволені, що знайшли в процесі виборчої кампанії підтримку ідеям, з якими ми йдемо на вибори і які маємо намір реалізувати після приходу у ради, місцеві ради різних рівнів. Команда «Укропу» є збалансована, є підготовлена і має різнопланових спеціалістів у різних галузях. І ми готові, власне, якраз ту програму, яку ми написали і яку ми задекларували з 5 пунктів, яка складається в цілому по області реалізовувати, і на кожному окрузі, де переможе наш кандидат, так само реалізовувати і місцеві різні локальні програми. Більше того, ми готові підтримувати всі ті вимоги патріотів, які у нас на всю державу запропоновані
нашими київськими колегами про те, що команда патріотів має, власне, якраз ці вимоги. Але це буде реалізовуватися вже на рівні Верховної Ради. Що стосується після завтрашнього дня, верніше, ще там через два дні у нас будуть вибори, то у мене є прохання до всіх, власне, зробити такий вибір, щоб потім взяти частинку відповідальності на себе. Тому що ніхто не збудує державу. Це моє, це гасло завжди повторюю. Нас вже є спроби там з іноземців запрошувати, з різних держав. І чогось у них все рівно не виходять ті реформи, які були обіцяні. Тому реформи і мають робити місцеві жителі, будувати Україну мають місцеві жителі і брати відповідальність на себе мають ті, хто готовий її взяти. В даному разі команда «Укроп» готова брати таку відповідальність і розраховує на підтримку мешканців Прикарпаття. Панове, дякую вам за те, що ви були в нашій студії. Хочу нагадати нашим телеглядачам, Алла Шевченко, кандидат у депутати до Івано-Франківської обласної ради від політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП», номер округу 14, місто Долина. Тарас Парфан, кандидат у депутати до Івано-Франківської обласної ради від політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП», округ номер 1, Богородчани. Дякую, бажаю вам успіхів, здійснення всіх мрій і хай нам щастить. Дякуємо вам. До зустрічі. До зустрічі.